Цього року професійне свято військових проходитиме на тлі бурхливих подій на сході України. Історія України мала багато трагічних періодів, коли свобода і навіть сам факт існування українського народу опинявся під загрозою. І сьогодні солдати і офіцери Збройних сил України гідно продовжують традиції своїх батьків, своїх дітей. Не всі нині, на превеликий жаль, розуміють значення власної армії, призначення якої – захищати суверенітет та незалежність держави від зазіхань зовнішніх агресорів. Армія – це один з основних елементів стабільного і впевненого розвитку української держави. Саме в цей день мені хочеться згадати тих, кого ми знали близько, і вже ніколи не зможемо їх побачити, зустріти, привітати. Це Басак Олександр, Бендер Максим. Кожен із них заплатив за свої переконання найвищу ціну – життя. І для нас є святим обов'язком гідно вшанувати героїв, щоб ми пам'ятали, хто і за що загинув, щоб ми їх не зрадили. Вічна пам'ять і слава героїв! Ну! No!
Шановна журі, загін! Знає! На конкурс строю пісні прибув командир загону Кріштов Віталій. Наш речо! Не пішли снайпера, то не замок! Наш девіз! За чиста свобода! За це є цивільні! Іду до голови! Країни снайпери! Слава Україні! Геройства! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Боже! Українська армія справляє нині свято. Ми віддамо належне даті цій. Тож вас, чоловіки, дозвольте привітати, хоч ви не всі служили в ній. Я вітаю діда, тата з чоловічим справжнім святом. Хто вітчизну боронив, привітання заслужив. Дівчино, рученьку, дай поїдем далеченько, де співають солов'ї, скажеш правденьку мені. За тобою хоч на край світу, тільки ж ти як в полі вітер, тож ніколи не скажу те, що в серці бережу. Голі Волька, Руся Вая, чарівна, батька й матері одна, наче квітка чарівна, голі Волька, чорня Варя, у любистку купаная, батька й матері один, України вірний син, батька й матері один.
Я хочу в армію. В армію. Тобі з онуками почекати доведеться. А з Олею на внуки мені чекати не довелося. Ти тільки уяви мене, солдат. З автомата жав, з кулемета лужу, з гранатомета на танку вперед. Ось де життя для справжнього мужика. А дома що? Корова мукає, коза бекає. Та ще й дівки під вікном співають. Ну, гіще. Ще й твої онуки перед очима гасатимуть. То йди сюди. То йди. Ну, й піду. І батько твій служив, і дід, і прадід. А прапрадід, кажуть, козарлюгою був. Оце ще тобі торбу в дорогу збирати. Три пари в'язаних шкарпеток з вовника зиманьки, три літри молока від корови зорки, три метри сала від свинів, влюдки, і три десятки яєць від курки Вальки. Ех, ма, та хіба мене там не готуватимуть? Запасиш не буває. Та з вашими харчами як розтовстію, то й в танк не влізу. Ну тоді в той його той літак сяде. Карту на которій, видно води океанські, тобто акваторії. Ми наводимо ракети в ті місця заочно, запускаємо і влучаємо, ідеально, точно. Дід радіє, як дитина, козацькому роду. Як казали предки наші, нема переводу. Можу синку розказати, тільки по секрету. Колись були в Запорожці, зробили ракету. Як втекли за Чорне море турки супостати, козаки їх із гармати не могли дістати. То взялися за сокири, довго чуба гріли, та ракету змайстрували із товстого дуба. Затаскали в ту ракету пороху 7 бочок і, направивши за море, бухнули разочок. Уявляєш, скільки лиха туркам наробили, якщо тільки на 7 боці 10 робили.